Сустракаецца лета з вясною. Непростая была гэта вясна, але мы, Іван Петрович, порадоваліся і зеляніне, і кветкам, надыхались раллёю зямлі. Мы на пад'ёме. Закончыўся адзін перыяд прыроды, закончыўся гэты перыяд і ў жыцці грамадства, у вышэйшых навучальных установах. Лекцыі мы дачыталі, семінарскія ўжо правялі, уже готовимся к экзаменам. И школа вступила в новый период, самый отказный, Иван Петрович. И мы вздохнули уже после обыденной этой работы и вздумали, что у нас есть еще не все зробленное за этот час, что у нас давно заплановано жаданне побачиться с вами, наведать, пораиться с вами. И мы, вот, когорта филфаковцев, тых, что тут присутничают, аспиранты, студенты, доценты, профессоры, докторы тут присутничают каля вас. Мы осмелились, и весь наш филфак. Ну, дали нам таки наказ. Идите, просите Ивана Петровича, коли он вас прийме, погутарьте с ним, а потом нам расскажете, а потом и он еще к нам прийде і ще раз з нами побачиться усіми. Ось гэта нагода нас привела к вам. Але скажу, коли мы шли до вас, и то с кожным кроком набирались, як кажуть, тих емоцій незвичайних. Мы пошли по улице Янки Купалы. Уже успели Андрея Алину подхватить. И те мы читаем дошки на доме соседним с вами, это мемориальные. Мелешь нам, нечто кивая, согнувши такую свою головку за смешечкой. И Куляшов каже: молодцы, девчаты, что вы осмелились наведать Ивана Петровича. И коли мы уже подошли сюда, к вашему дому, и особливо на ваш этаж уже поднялись, то тут адреалину кольки хочете. Але гэта не адмоўны адреалін для нас. Это становчий адреалін наш. Потому что нас не оволодала радость, нами оволодало хваляванне, что мы осмелились переступить порог, где працуют и живут такие пригожие люди. Живе семья Ивана Петровича. И коли отчинили двери, то мне сдалось, мне туснилась некая особа. І я убачила Марію Філатовну. Яна першай постаттю мне здалася, калі я шагнула праз порог, бо я яе запамятала, я яе сустракала на гэтым парозе. Иван Петрович, как вы разумеете, что першы крок и першае жаданне мы пришли на сустрэчу с народным письменником. Мы ж выкладчики. Мы ж пропагандисты вашего спадчыны, творчасці вашей, вашего непаўторнага шляху. Мы разумеем, что мы пришли к патриарху белорусской литературы. Але к вам пришли выкладчики, идут выкладчики, и пришли студенты. И им хочется пораиться с вами, як с академиком. Нам хочется послухать вашу науковую думку про развіццё литературы, ее сучасный стан, особных жанров. Мы пришли еще, повторяю, и до академика. Але коли приходишь на квартиру письменника, то обов'язково есть у нас еще и такие, ну, як сказать можно, интимный интерес глянуть. А як же себе не просто адчувае герой социалистичной працы, як ён жыве, с кім, хто яго окружае. Ось такая чисто жыццёвая нас, як кажуць, хвалююць пытанні не толькі нас. И вучням хочется ведать про вас больше, как про человека, и студентам хочется ведать про вас не только как письменника. Тем больше, что у нас такие счастливые можливости. Мы ж працуем с вашей семьей разом.
Ваші ж діти наші колеги. Хто був студентом, хто, як кажуть, тепер наші студенти. Так що ми прийшли у сім'ю, яку добре ведаємо, і хочемо просто, як кажуть, поглядіти на вас і самим нечто таке від вас довідатися, і вам нечто пригоже сказати, коли нам удасться. Так вы настройтесь, не кривдуйте, что мы такие официальные. Вот питание уже подрихновала Нина Борисовна, Татьяна Ивановна, и внучки ваши уже нечто хочут запитаться. Але они не осмеливаются, почну я. Иван Петрович, я як человек почну питание чисто человечее. И оно продиктовано не только иде от меня, от народных масс белорусских оно иде. Люди кажут, ну, коли поспеваем это Иван Петрович писать? Мы не поспеваем читать. Мы не поспеваем купить его книжки. Уже читаем, альбо телебачення дасть короткую звесточку. Вось подрихтовали, вось вышло, альбо полами отримають. И ночные эти успомины захлебываемся, так любим, читаем их. Так нам хочется ведать просто так по-человечески. Ну, коли это все робится? И одночасово хочется запытать, что вам легче? Ті натхнення, збор матеріалу, ці, коли вы уже приступаетесь до этой, дозвольте мне простое слово выкрестить, письменницкой кухни, коли вы уже сядете за свой стол, коли вы поставите свою машинку, несколько ручек, ті ви пишете, скажите, не ручками, одразу друкуете. Мара Филатовна покойная нам много ваших секретов рассказывала, як у вас это отрымовывается. Бачите, якое я подрихтовала от ім'я моїх вот присутних і наших студентів такое питання. Іван Петрович, коли ласка. Ольга Васильівна, дякую вам. Я просто дякую всім, что вы наведали меня, старого человека. А то часом отчуваю себя одиноким. Представляла тут и починала оговорку, починала нашу встречу Ольга Васильевна Козлова, профессор университета, старейшая деячка нашей науки, филологичной науки, нашей белорусской литературы. Тут за этим маленьким столиком сидят моя дочка Татьяна, доктор филологичных наук, моя дочка Маша, аспирантка, это моя внучка Маша, аспирантка. Моя внучка Славяна, студентка филологичного факультета, и мой дорогий внучек Ванечка, который помогает мне писать. Ну, так само доцент Нина Борисовна Решетникова. Всех я назвал, не всех. Всех. И вот такую хорошую семью филологов, литераторов, людей, которые любят белорусскую литературу, которые, по сутности, отдали ей життя. Сегодня я маю гонор принимать в своем доме, в своем, нехай и тесном кабинете, где было написано немало моих романов, немало моих повістей. Ну, як пишеться, як поспівається. Звісно, коли я був молодий, я писав много. Писав ночами. Пишу я весь час от руки, чернилами. И все это передруковывала моя жонка, небожица Мария Филатовна, которой вчера как раз исполнилось 5 годов, як я не стала. Это вельми сумный был для меня день. И на страта такого человека, такого сябра, такую мать и такую бабулю. Это был великий удар
для всей нашей семьи. Ну як творчий процесс? Я вот как раз пишу про это. Пишу в своих ночных воспоминах. В опошний час я выдумал такие назвы, такие жанры себе, ночные воспомины. Это мемуары, але мемуары складаються з особних новел, з особних таких ярких епізодів моєї діяльності. Починаючи з моєго маленства, я син лісника, з воєнних епізодів, епізодів моєго наставництва, коли я був наставником, і далі вже письменницьких, громадських епізодів. Я написав їх вже много, цих ночних вспоминів. І от опошнє, над чим я зараз працюю, назвав сюжети. Я просто хочу розказати читачам моїм, як з'являються ті інші сюжети. Ну, з'являються вони по-разному. По-разному з'являються. Звісно, часом зовсім нечекано з'являється, а часом приходиться вельми много працювати. Особливо тяжко мені далися мої історичні романи. Я мало їх написав, всього 2. Це роман «Петроград-Брест» про близьку історію, про заключення Брестського мира в 1918 році. І роман про далеку історію 500-годовой давности «Великая княгиня». Тут, конечно, пришлось попрацевать грунтовно, потому что пришлось много написать, почитать исторической литературы и Карамзина, и Соловьева, и Ключевского, и Костомарова, и наших историков белорусских, и польских некоторых историков, потому что проникнуть в час, як люди жили, як було побудовано це Велике князство Литовське, значить, хто керував їм, ну, що люди опраналися, з ким воювали, як воювали, яка зброя була, що їли, що пили і так далі і тому подобне. Це вельми тяжка праця. І крім того, у меня, конечно, не было опыта. Это потребует, видать, особливой технологии. Письменники историчной темы, они, видать, научены уже больше, чем я. Но это 2 романа. А так, звичайно, все являлось плодом моей фантазии, але не просто фантазии такой, оторваное від життя, а йшло від життя. Я весь час був на війні, з першого дня до останнього, бо в армії я був призван в 40-му році, призван був у зенітну артилерію. Стояли ми на обороні Мурманська, наша батарея на обороні поселка Мурмаши, зараз там громадянський аэродром Мурманский, где был военный аэродром того часу. Военный аэродром того часу. Мы прикрывали этот аэродром и прикрывали на той час самую полночную гидростанцию Туломская, которая давала энергию Мурманску и, по сути, всему Кольскому полуострову. Вот. И там почали мы войну. Почали войны. Тяжко это были переживания первых дней. Стрелять мы не научились еще добро за 8 месяцев службы. И немцы просто лазили, что называется, по кустах, обстреливали батареи, были первые аферы. Особливо в перший день, як вони збивали наші самоліти. Ну, потім окріляли, навчилися стріляти, загнали німців на вишиню. 3-4 кілометри, я вже з такої вишині у той час
бомбометание не было таким прицельным. Но это я уже много рассказываю про войну. И вот, вернувшись из войны, почавши працювати наставником, оженився я до війни. І до війни, у початку війни народилась моя старейшая дочка Ліна. Я вернувся до їх, до Марії Філатовни, до Ліни. І написав все-таки свій перший роман не про зенітчиків. Про зенітчиків значно пізніше почав писати, а написав про партизан. Это роман «Глубокая плынь». И, что называется, мне пошанцевало, потому что я за его, мне была пошанцевало в том сенсі, что за его мне была присуджена сталинская премия. А в той час это здорово гучело. Роман был перекладений на русскую мову, на українську, таджикську, на многие інші мови. И молодой письменник, наставник по сутности. Правда, в 1948 году я переехал в Минск, поступивший в партийную школу, чтобы закончить свою адукацию, бо война перешкодила мне закончить институт педагогічний. Розумієте, як я поступив після війни вже, заочно. Вот з этого романа почалося. Почалося, конечно, за рассказов «Партизан». Я был секретарем по организации выбран сельсовета. 6 колгасов отсталых, разбитых, разграбленных. Вёски были надзвычай бедные, люди голодали, женщины орали на себе. И вот, значит, я был секретарем по организации, а старшиней сельсовета был Бибиков Иван Сергеевич, который был партизан, перенесший страшную трагедию. Немцы и полицаи знищили всю его семью, жонку, тещу и 3 малых детей. Эпизод это есть в романе «Глубокая плынь». Ну, по-разному з'являлись сюжеты творов. Ну, вот, допустим, приехавший в Минск, квартири не было, жив на приватной квартире на Логойском тракте. Маленький покойчик такий занимал. Там вот народилась Татьяна в 1948 году. И там до господыни этого дома, приватного, древляного дома, приходила женщина. И я хутко знал, что она была подпольщица, и одночасово гандлярка на Комаровском рынку гандлявала. И вот долго я носил этот образ, куды, коли писал «Сердце на долоні», мне хотелось в «Сердце на долоні» этот образ. Но там у меня з'явился Зося Савич, героиня такая, с трагичным лесом, таким дочка врача ведомого, которого немцы провокативно поховали, нібито своего служка, а на самом справе он был подпольщик, вельми действенный, вельми разумный подпольщик, разумеете. Ну, після я виїхав з Логойського тракту, можна сказати, довго носив цей образ, довго шукав місця в яким-нибудь творі. І ось одночі в Союз письменників прийшла жінка і принесла зшиток віршів. І говорить, що є сестра початку війни в Дроздовському лагері воєннополонних наших викупила воєннополонного хлопця, хворого зовсім. И, значит, тримала его в себе, и он помер, все-таки на сухоты хворел, помер. Это его остался сшиток вершев. И тогда меня одразу осенило, вот что повинна сделать моя героиня. Она повинна выкупить военнополонного. Это военнополонный поэт. Так з'явилася, допустим, оповесть «Гандлярка и поэт». Ну, часом шло о 2 образа.
Ну от був у мене такий вельми добрий сябра, видатний наш письменник, видатний драматург, юморист, веселый человек Андрей Бакаенок. И мне просто хотелось вот створить такой образ, написать этого человека. Я долго думал, ну а кто же он, письменник, вельми познавально будет, розмов буде много. Мастак, ну що мастак зачиняється у своїй майстерні, кого він бачить, з ким він конфліктує, яке поле діяльності йому дати. І одночі я був на бюро ЦК, де обмірковували план забудови парковой магистрали. Это теперь проспект Машерова и Веснянка, вот это. И там хорошо выступал Петр Миронович Машеров, развивал план забудови. По его плану до самых Жданович повинен идти з этого боку парк забудовувався. Не доми, які набудували. Может, я уже спать пойду? Тихонечко, батюшка, сейчас. Сходите, мамочка, От образа Андрея Егоровича Макаенка, сябра моего, веселого человека, гумориста, комедиографа, нашего лепшего драматурга. Значит, там, вот, до речі, я не закончу, там на бюро меня, я вдруг зрозумів, хто він повинен бути. Він повинен бути головний архітектор города. Іменно архітектор сутикається з многими організаціями, з керівниками города, з керівниками області і республіки, і з многими чиновниками, і з робочими, з усіми. І забивши його головним архітектором, значить, так з'явився сюжет романа «Атланти і каріатиди». Був написаний один з таких цікавих моїх романів. Я його люблю. Ну, много можна розказати про інші сюжети інших твоїх творів. З'явилась в мене в Союзі наставниця со скаргой, что она покахала завуча, замужняя женщина, и за это ее изволили с працы. Я позвонил министру. Минкевич тогда был министром, Михаил. Значит, я пошел до его, и мы уладили справу, уладили на працу, эту наставницу знал. Она приезжала, дякувала мне, и з'явився сюжет о повести «Ах, Михалина, Михалина». Такой відомий, о повести популярний. І в той час мною зачитувалися, особливо наставники. От так я починав свою творчість, так вона розвивалася. Одним словом, в простоях я рідко був. Я весь час писав. Хоть простой, конечно, были, часом напишешь один роман, сдашь вдруг, а потом долго думаешь, а про что писать еще? И с часом нападал страх, а раптом ты списался. Такого вам не погрожає, такое вам не погрожає. Ну, з перебудовою, з розвалом Советского Союза, сотворением самостойной Республики Беларусь. Конечно, з'явилися і інші теми. Вони в моїх оповістях, у романі «Губернатор». Это за этих опошних годов 12 вышли 3 книжки новые. «Сатанинский тур», «Полесская Мадонна». Дядя Шляпа к телефону! Кого? Тебя к телефону! А кто там? Скажи, дедушка занятий. Іван Петрович, ми продовжуємо гутарку, але я хочу просто ще виказати от ті думки, які ви підказали уже своїм уступленням.
Ви много нам відкриваєте цікавих матеріалів відносно прототипів, якими ви користалися і користаєтесь у своїй творчості. Студентам вельми потрібний цей матеріал при написанні курсових, дипломних робот. Це матеріал, який, шавелите їх власну думку. Вони вас читають і бачать великий світ. Бачать великий світ і хочуть навіть вернутися у той час. Я хочу сказати, що от ваша оповідь «Гандлярка і поет», я, як дослідчиця, віднесла її до історичних. До історичних. Історизму там хоч відбавляй. І наше покоління ведає, що таке гандлярка. У той час, що була гандлярка про 10 років, і що вона значить сьогодні. Так ви нам розкрили, як кажуть, біографію цього цікавого образу. Дякуємо вам за цей матеріал відносно прототипів. Ніна Борисовна, як ти лічиш, організуючи практичні занятки у школі, як кладеться матеріал? Ну, я лічу, що діти з великою цікавістю читають твори Івана Петровича. Але опошній час, виступаючи перед наставниками, я весь час чую питання. А як Іван Петрович оцінює свою творчість опошніх десятиліття? Які твори лічить найбільш удалими, найбільш які можна включити у програму школьну? Ось. Что нового он открыл для себя у человека, что нового он открыл для себя у житті. Потому что весь час, яким бы человек ни был взрослым, весь час нечто для себя открывая новое. И у человека, и у свете, и у взаимоотносинах поміж людьми. І, безумовно, вот менавіта і наставників, і студентів цікавить оценка письменника вот этого твора опошніх десятилетий, потому что критика, помаль что ничего, пока что такого значного, на мой погляд, не сказала про твори вот якраз этого опошніх десятилетий. Ніна Борисовна, я розумію вас. По-перше, відказуючи на ваше питання, хочу сказати, что мне, и в этом, может, мое счастье, не соромно ни за один мой твор, написанный и 50 годов назад, и 40, и 20, и написанные вот у наше опошнє десятиліття. Вельми складане и вельми нелегкое для нашей литературы. Что сказать, что я больше люблю в своих творах? Такое питание часто задают на соцстречах, на творчих конференціях, читацьких конференціях. Як кажете, у маті всі діти. Я тільки хотіла сказати. Все родные. И все близкие. И также творы мне все близкие, все родные. Як і дочки, усі. Як і дочки, як і внуки. Все-таки ніяк, скажу щиро, ближей ті, які до власної біографії. До приватности тревожное счастье. Тревожное счастье – это, по сущности, автобиографичная речь. И поэтому такая речь, которая не забывается, потому что некоторые там, допустим, у «Добрый час», «Крыницы», я их не перечитывал, 10-20 годов, и уже некоторых героев забыл, щиро признаюсь. В «Тревожном счастье» ничего не забылось. Ни одного сказа, ни одного абзаца, ни одного героя, ни одной ситуации ничего не забылось, потому что это автобиографично. И зачем уже автобиографичный, допустим, такая речь, как «Славься, Мария». После смерти Марии Филатовны я написала повесть такую про наше кохання, про нашу любов, про наше життя, про наших дітей. Это повесть. И я вам скажу, після вже, это вже зовсім, по-моєму, коли почалась перебудова, я знову вернувся
до воєнної теми. Це цікаво, що от я вже казав про це, що я почав не со своей, так сказать, зенитной деятельности, а с партизанского романа «Глубокая плынь», из других там творов про Кавказу, «Добрый час», «Крыницы», разумеете. Ну, и только где-то годов 15 я почав писать «Тревожное счастье» после войны. «Тревожное счастье». И уже совсем недавно, где-то в 80-х годах, я написал еще роман «Зенит». Роман «Зенит», он трошки, может, где-то в чем-то повторяет «Тревожное счастье», но в другим плане. В 42-м году нам прислали пополнение. Пополнение надзвичайное. Ну, звичайно, для того часу. Лягло столько народу. 3 миллиона попало в полон в первые месяцы войны. Столько загинуло. И в Радову вымушен был призывать на военную службу девчат, женщин. И вот там прислали туди на полночь, в Мурманск, в нашу часть девчат. Были архангельские девчата с Архангельской области. Это еще ничего архангельское, а были коми. Комини, которые нас по-русски древно говорили. І древна адукація відміністської було. А зенітна артилерія в той час вже доволі складана була. Дальномір, прибор, управління огнем, пушка. А я був вже комсоргом дивізіону, головний вихователь. Парторг у мене був чоловік не вельми адукований, не вельми любив всі ці лекції, всі ці гуторки. А я вел все эти гуторки, все лекции, я их учил и читать, и писать, и сам писал письма, и все, разумеете. И вот роман «Зенит» — это про лёс этих несчастных девчат, про их службу, и про то, как гинули они некоторые. Литерально в конце войны, в ночь с 15 на 16 Жуков забрал нашу прожекторную роту. Мы стояли уже в Германии. Нас перекинули из Мурманска в Кандалакшу. Мы весь час на полдень рухались. В 1944 году после вызволения в Петрозаводск. С Петрозаводска нас в студени 1945 года в Польшу, в Познань. Где-то в соковику месяце нас кинули в Германию, туда под Одер. 30 километров от Одера, город Ландсберг на Варте. Варта — река, приток Одера, разумеете. И вот наш прожекторную роту забрали. Не ведали, на что забирают. Я у командира дивизиона попросился. Поеду я зимой все-таки. С прожектористами где-то поехал. А это была ведомая операция, когда Жуков собрал штук 400 прожекторов и ослепил. Нет, переправил через Одер, Берлин, переправил через Одер. В ночь с 15 на 16 красовика 45 года. И они... Ну, а немцы все-таки огрызались, стреляли дальнобойками. И загинул у нас прожекторный разлик один. 4 девчины загинули перед самым конец войны. 3 было поранены. И мне так шкода было их. Вот про этих девчат я написал. Было много трагедий, было много смешного. Была у нас одна цікавая девчина, полька, архангельская. То есть ее дед, прадед еще был в 1863 году
після повстання Калиновського, повстання висланий туди в Архангельську область, і там залишився жити. І от ця полька. Вона нам здорово доставалася, а докована дівчина 10 класів, все ведала, всіх poučала, всіх поправляла, всіх офіцерів. Была такая незвычайная. Мы в Познані здесь зашли в костел. Просто за что. И раптом она пробилась к ксензу, упала на колени и просит его благословить. Яков 40 дивизиона, а попел. Все такое. Разумеете, много было таких и трагичных випадків, смішних, і життєвих, кохання. Ваші твори вельми хорошо читають некоторые з наших артистів. І я ведаю, що у вас є свої, як кажуть, любимі артисти, які читають мемуарні ваші твори, літературні твори. І нам хотілося б, щоб наше радіо навіть повторало ці програми. Розумієте, один раз послухати не всі поспівають. Продовження йде, ми вуха прикладуємо. А потім хочеться, щоб ще пройде некий час. Це ж не накладно для держави, для нашого телебачення або радіо. Хай би вони повторали більше. Це матеріал, треба їм дорожити і їм користатися. Так я хочу запитати, Іван Петрович, які вам передачі по радіо більш, як кажуть, здається, удалими. І я не називаю прізвища артистів або артисток, я ведаю, кого ви любите, і хто вас любить, і хто вас читає. Але хотілося б ведати і ваше враження, вашу думку, коли це не секретно. Я имел тесную совесть с театрами и писал сам пьесы. Я написал штук 10 пьес, писал, все не поставили. Первая пьеса «Не верьте тишине» была еще поставлена Мазалевской Любові Івановні у театрі юного глядача. І трималася вона в їх вельми довго, годов 10, коли не більше. Словом, 600 спектаклів пройшло. Ну, з актерів я особливо от опошніх вже. Тоді ми хорошо дружили і з Платоновим, і що ж, Глебов. Ну, Глебов, може бути, не такі контакти вже, як Платонов, а з Глебовим, з Стефанією Станюта, з Рахленко, пізніше з Макаровою, Маша Макаревич, я так актриса особливо люблю. Маша Захаревич. Маша Захаревич любите. И Лилию Давидович я любил. Играли они в моих пьесах. Пьесы мои ставили. Инсценировку «Сердце на долоні». И после «Измолкли птушки», оригинальную пьесу. «Измолкли птушки». Ну, великие. Жаль, конечно, это не были уже такой з'явой театрального життя моєї п'єси. Видать, я не драматург. От і писав ці п'єси, не драматург. Раніше радіо часто передавало. І от спочатку нашого розвала, розлома, звонили, просили новые опоедания. И все эти опоедания, допустим, моей книги «Сатанинский тур», все прошли по радио. Теперь мало кто звонит, и я постарел, ходить не могу, редко даю им новые речи, и уже радіє вони читають. Хоч варто було б наше кіно,
Вот, допустим, «Возьму твою боль» Пташука Небожчика. Миже хороший фильм. Только после смерти Пташука дали. Ну, ранее давали, но году уже несколько не давали. Может, все-таки дают всякую белиберду американскую, всякую пошлятину, это, понимаете. Боевики, забойство, «Возьму твою боль». Только после смерти Миши Пташука дали. І зовсім недавно нарешті перший раз показали по телебаченню фильм «Эпилог». «Эпилог» – это з моїх оповіданнів, перших оповіданів на нову тему про сучасне життя, про те, як люди обеднел письменник, обеднел мастак, продав свої картини за межу. Это для его была трагедия, что они уехали неведомо куди. Теперь это стало уже такой нормой, изъявой привычной. А 12-10 годов назад это было просто трагедия для мастака. И он кончает самогубством. И Добролюбов снял, по-моему, добрый фильм «Эпилог», который назвал «Эпилог». И вот зараз «Эпилог» это показали. Мне тут же звонит Роман Тармола, наш хороший поэт, Иван Петрович. Я просто весь сеанс проплакал, глядячи это «Эпилог». А это першиню, вот снято это годов 7 назад снятый фильм. За 7 годов першиню показали по телебачению фильм «Эпилог». Я Добролюбову позвонил, Игорь Михайлович, а что его не показывали ранее? Он говорит, я сколько разов оказал в Министерстве культуры, он говорит, он упадочный фильм. Что значит упадочный? Які? Упадочный. Ён по жанру вельмі нагадвае антыутопію, такую эстэтычную, і неяк, звычайна, у нас кіберпанк, дзе машыны захопліваюць уладу, а тут неяк пра... Так что, Видно, что дотычется пропаганды, антыутопія. пропаганды творчества нашей, не только моей, или всей белорусской литературы, то, конечно, тут треба ще многое зробити. От вчора у мене був новий старшиня Союзу Пашкевич, ми говорили з ним, і я написав письмо президенту республіки по всіх цих проблемах. Ну, резко упали тиражі. У меня ранее же при советской владе на белорусской мове, вот у меня это «Зенит», вот уже конец кончался, уже перебудова почалась там, вышел тиражом 50 тысяч, первый раз 50 тысяч тиражом. Зараз замість того ж на щастя, я не розумію, навошта это, Нина Борисовна, включили «Сердце на долоні», все-таки для школи лепше, тревожное счастье лепше у школе. Ну, неважно, по школьной серии видавецтво видало «Сердце на долоні» Гандлярку і поэт. Дякую видавецтву за це. Але ж тираж 4 тисячі. А скільки школьників? І, звичайно, по тривожному щастю, де тираж був великий, раніше видан і по-білоруську, і по-русскому. Як доходили до вивчення, так дзвонили батьки знайомі, Іван Петрович, дайте книгу. Нема де достати книгу. Розумієте? Поэтому тиражи, конечно, это наша проблема. Наша проблема зараз. Ну, конечно, то, что белорусы стали меньше читать на своей родной мове, это сумно. И тут от нас, письменников, многое залежить повинны и мастацким словом, и публицистичным словом.
своїми виступленнями в пресі ніяк все-таки зняти цікавість до нашої літератури. Якую роль, ось ми узняли питання з вами про мову, про відносини, про її стан у республіці. От як на вашу думку, якою роль відіграють, або зараз уже виконують наші нові такі установи, як ми називаємо ліцеї, гімназії? Тетяна Івановна, ти буваєш у гэтых школах, зустрічаєшся з викладчиками гэтых нових установ і сама то, що я викладала, я ведаю. От як на вашу думку, от батька і дочка, як ви оцінюєте роль гэтых установ, гімназії і ліцеїв у активізації, у підйомі, ну, наогул, їх уклад у розвиття нашої національної мови, літератури? Я оцениваю выключно становче, конечно. Хотелось, чтобы их было больше. Іван Петрович, можна питання? У біографії, значить, написано, в біографії такої огульновідомої, що ви починали як поет, що ви починали з віршу. І хотілося, щоб ви трошечки порозважали на конт жанрової специфіки. Чому роман? Сапраўды, ці були б вірші, ці була поезія у початку творчого шляху. А пазней, чому роман став основним жанром? І ще питання. А ці хотілося написати, наприклад, чисто детектив або мелодраму? Чистую мелодраму такую, без всяких социально-бытовых проблем, а только мужчина и женщина, только проблемы взаимоотносин. Так это и повесть обмен. Так же Ну, есть. совсем, я сказала. Ну, я вам скажу, конечно, я починав як поет, як всі молоді. Починав ще в школі. Ще в 6 класі один випускав классную настенную газету. Писал там и верши, и все там дописи, все заметки это я писал. Все. Но потом, когда учился в техникуме в Гомелі, будівничих матеріалів, вельми далеким от літератури, я ходив у Гомельську правду на літоб'єднання. Тоді членами літоб'єднання були два хороші поети, студенты пединститута. Это Леонид Гаврилов, который на великий жаль загинул, и Костусь Кириенко, который на великое счастье все-таки выжил в войне и после довгий час працював. Я прочитав там свої вірші, і мене вщент розкритикували. Тоді через певний час я написав оповідання, закоханий був в медичку в этому свою, будущую жонку, Машу Кротову, і написав про медичку, про фельдшера оповідання. І прочитав оповідання, і мене похвалили всі в один голос. І тоді я зрозумів, що от моя, так сказати, выбор, это проза. И я навіть осмелився до войны прислать полум'я революції, як називалось, полум'я тоді, два свої оповідання. Один назву не помню. А друге оповідання коротке називалося «Березовий сок». Я отримав письмо за підписом Лунькова. Ну, звичайно, звісно, відкази молодим авторам дають редактори, а не головні редактори, редактори відділів. Но тут оказывается, что Луньков читал мои оповідання. Тому що після війни, коли я вже був прийнятий в Союз письменників, він сказав: юноша, а це до війни ти нам березовий сок прислав. Мы хотели его друковать, или почалась война, все это загинуло. Все.
І от з того часу, хоч у війну, я ще на русській мові писав вірші патріотичні. І друкував в армійській газеті. Була армійська газета 14-ї армії «Удар по врагу». От в цій газеті «Удар по врагу» я надрукував штук 5 чи 6 віршів. І був такий ленинградський поет Бронислав Кержун. І він після війни вирішив забрати вірші. Сам служив там же на півночі, не пам'ятаю в яких частях. І от він вирішив. Ну і знайшов, значить, червоноармієць, потім сержант Шамякін. Прислав мені письмо. А я вже відомий письменник був. Це не ви. Я йому відказав, що це я. І він випустив книжечку «Бойці за певцы за полярный город». Книжечка такая, книжка, поэзия одна. Значит, всех это подруковался в этой газете «Удар по врагу». Он мне прислал эту книжечку, но ее знайти тяжко. Где-то на архиве моем есть. Ну вот, а так уже писал прозу. В 43-м году зимой мы стояли под Кандалакшей на станции Африканда. Такая уже полярная станция была, чомусь названа Африканда. И там был аэродром наших дальних бомбардировщиков, которые ходили в Норвегию через полночь Финляндии и бомбили там это в фьордах немецкие корабли. И, конечно, не вертались. И когда у летчиков гремел салют винтовочный, мы знали, что это значит, кто-то не вернулся, а вот уже так сказать. Туди проривались, а назад уже немцы их не выпускали, Ну, сбивали. не все, конечно. Один-два и не вертался. И вот не вернулся один самолет, а потом месяца через полтора летчик и штурман вернулись. Много, десятков и сотен километров летчик раненого штурмана тянул, забивший такие санки с обшивки самолета, тянул. Потом их подобрали Суоми, это полярные, это финны. Перевезли, там специальной линии фронта не было, перевезли на советский бок, их подобрали пограничники наши, и пилоты вернулись. И я написал оповідання в снежной пустыне, потому что первое оповідання лічить, що мій дебют почався з помсти, но помста ранее была опубликована. А написано ранее было оповідання в снежной пустыне. Вот из этого оповідання в снежной пустыне. Вот до этого были же оповідання, вот, которые я писал. Да, еще в початку войны я написал оповідання, послал в газету Ленинградской военной округи, что Ленинград не был блокирован. Я отримав отказ на вот это так, значит, уже злый такий отказ, злого редактора. Все рушится, все. Воюй, товарищ червоноармеец, а не займайся чепухой. Не, ну это подтекст, не полный текст. Разгромный такая. Отзыв короткий, на полсторонки. Хочу вас звернуть в другую колеину в нашей хуторці трошечки, чтобы вы отпочили от, як кажуть, лекций про свою творчесть. Вот вы тут сказали, что «Березовый сок» называлось ваше оповедание. Мне здається, что этот образ у биографии вашей так само займає великое место, починаючи з тих лісов, де працював ваш батько. Вам цей образ, березовий сок, треба вам ще
расквесціць. І нават скажыце, ваш густ у вас на дачы былі, нам, мабыць, гэтыя самыя бярозы і Марія Былі. Ігнатовна умела Былі. зрабіць цудоўны Былі. сок. Раскажыце нам пра вашы густы. Ну, я вам скажу, коли наступала весна, там, коли батька был лесником, жили мы в лесе, одна лесничевка, мы этого березового соку много ставили. С банков, значит, всяких горшков ставили. Это клинок забивался, отсекалась береза, забивалась клинок. И самое приемное было уже не со банка напиться, а смоктать из этого клинка. З падсочніка С гэта подсочника за это забіваюць. смоктать так, язычком. Там Смоктать, асабліва салодкім да, здаваўся. да, особливо солодким. И забирали несколько бочек этого А березового так от сока. збирали бочки, не з банки, а починали со збанков, а збирали ж бочки. Собирали бочки и робили квас, который пили все О, лето. Вот это. Заправляли подсмаженным ячменем, корками хлеба подсмаженными, подпаленными. И такий моцный кисал, такий моцный квас. У погребе стоял, и всех частовали, кто приезжал там. Объездчик. Широдою йшли об'їжджики. Лесничий. Так что с березовым соком это мне не надо. Я же вот написал, для детей я мало писал, для юнацтва много. Я почал первую книжку где-то году в 49-м выпустил «Дитячую Москву» книжку. И совсем недавно выпустил книжку для детей про мнемоленство, где включены новеллы «Уласные успомины» и якой фантазии. Все, что отбывалось со мной. Абсолютно. Починаючи з першого, що я вспомнив, як я лез на барану. Барана это упала на мене, дерев'яна, хорошо. І зуб'ями стояла до стінки, так вона мене не вдарила. Особливо, як я вибирався з цієї барани. І кончаючи там таким, як я з вовком зустрівся, як я чуть не потонув. І мені циганка витягнула, значить, з стариці сожа. Это столько еще пригод у вас? Ну, Иван Петрович, я рада, что мы вас рассекречиваем потрошечки. так я же про мимоленство вышла книжка такая. И там все это я пойду не есть. Это для молодших классов, по-моему, такая книжка. Ніна Борисовна, Это ви як цікаво. методист, як лічите? Я лічу, що це цікаво, але я б хотіла вернутися до жанру романа. А ось я, чому роман? Тому що роман – один з самих складних жанрів прозаїчних. Як Ну вот я люблю роман. Моя фантазия такая широкая, что давала простор мне роман. Мне вот о поясе Хотілося просочити його з людей, правда? напевно, так? І Ну, взаємодействие. много линий давала сюжетных, много характеров, много образов. Вот с этим Цендалоне. Много же там. Да и Атланты Каратиды, и Снежные зимы, и возьму твою боль. Это довольно складная структура. Я любил складные такие структуры. И поэтому мне больше подобался форма романа, жанр романа. І зразу одно питання подкину, зв'язане з гэтым. Розумієте, наші учені, професори нашої кафедри, подрихтовали вам цікаве питання. Мабуть, мені воно буде зв'язано з цим вашим відносинами до романа. Бельський і Тичина, доктори наук, професори наші, хочуть у вас попитати. Вони так кажуть: глибоко поважаний Іван Петрович, як ви відносите до дивного, парадоксального визначення, що ви у своїй творчості з'являєтесь і модерністом, і навіть постмодерністом,
і абсурдистом. Абсурдистом. Як це в романі, у вас в романі сполучається, чи як це там? Ну, я-то лечу себе весь час реалистом. Реалистом. Ну, не приземленным реалистом, а таким, так сказать, все-таки узнятым реалистом. Ну, я никогда не лечу себе модернистом, постмодернистом. А абсурдистом? Ну, абсурдистом я не знаю, что у меня абсурдное есть. От слова абсурд? Что абсурд? Чекають наші хлопці відказу, Ну, чекають. что? Це вони не вам кидають, це вони критикам. Это не критикам, А а что? кидають каменчику. А что у меня абсурдное есть? Не на всякий- Что у 90-х годах уже апошнія твори, там абсурдне життя. Якби це не показує, що там які абсурдні ситуації. Типу як у Станіцькім турі. Ось то, що як труп нябожчика Васильович, це абсурдні ситуації. Это славяно, Ні, думка студентки нам вельми важна. славяна моя, ну, Славяночка, а ви як лічите? Ну, выслухали эту думку, и вам профессор это на лекции донес. Як аудиторія зреагувала студентське? Питання не було. Мені здається, що студенти все ж пишуть, що реаліст задуля з неким романтичним навіть Сприймання таким. чоловіка. Да. ну, коли это Трошки Нет. сентименталіст. Это вже моя думка, я это проводила в своїх працях. сентименталист, это, видать, правда. А славяна, видать, має рацію, коли вона має на увазі апошні оповісті, що абсурдне життя. Ну, це, правда, це подання сатанінський тур. Що їдуть у Польщу за цими шмотцями з Витебска. Едет выкладчик института Витебского, ну это же давно написано, годов 10 назад, разумеете, помирая перед Брестом. И люди, знаете, что когда заявить, что помер человек в автобусе, значит, их далее Бреста никуда не пустят, конечно, расследование почнется. Грубо розвалиться. Ну, и они накрывают его шмоттем, перевозят через межу, и 4 дня, хорошо, что зимовый час, возят по Польше мертвого человека. Конечно, это абсурд. И люди идут на такие абсурды, из-за чего? За какого-то шмоття, за какого-то лишнего доляра кажуть. Так що, коли славяни мають, і коли критики наші мають, це абсурд. Ну, а так остатнє абсурдно. А як народжається сама ідея твору? Чому така тема? Чому така проблема? Може, чого ж підказати. Ну, от я вже трошки говорив, нарожается по-разному. Нарожается, значит, просто часом задачи, что я хочу написать про партизанов, я глубокая плынь. И я збираю материал, я знайомлюсь с партизанами, с их оповеданиями, конструирую сюжет, сюжетные ходы, начинаю писать, и в процессе писания, конечно, меняется, там что-то додается, отнимается, жарсать. А часом нарожається, вот я говорю, як англійський поет вот, принесла женщина шиток вершов, военных вершов несчастного этого солдатика, который писал. Ти народжається, допустим, з характера, як Атланти Каратіди, з характера Андрея Макайонка. По-разному з'являється. Ти народжається з власної біографії, як моє тривожне щастя, як мій роман «Зеніт». Ти народжається з приїздом наставниці, со скарги, що її зводять за те, що вона закохалася у жената завуча своєї школи.
А в прошлый час это осуждается. Не, как жена тогда, так как отца. Это был артикул уже в Преслове на это. На эту тему? Так что же, Ну, что кохание заборонено? Забороненное Ну, кохание. жена такая-то недобрая, не по-христиански. А что человеку вы цените особливо вот у характера человека, у особи человека, Петрович? А что личите заганным? Як вы глядите? Ну, больше всего я люблю сумленность человека. Чтобы он был сумленный, чтобы он господар своего слова был. А заганом я люблю любую распущенность, фальшь, ману. Вот коли такие манюка, человек нечистоплотный, те в своих деях, те в своих промовах, в своих словах. Вот у меня есть образ крыницы, женщин. Первый в Советском Союзе, в советской литературе я написал однообный образ секретаря райкома, Бородки. Была она вот такая, некоторые критики на вот такой термин выдумали, бородковщина. Бородковщина. Вот такие одмовный персонаж у романе Крыницы. Так ён ад барады ці ад барадаўкі? Ну, не Ад ведаю. барадаўкі. Не, ад барадаўкі. Бородка. Запамінальна, запамінальна. Человек дворожный. Живет двойным життям. Сьогодні радіо, ну і вчора, принесло цікаві новини адносно присудження державних премій відомим діячам. І вже Іван Петрович ведає тих особ. От ваше, як кажуть, почуття до цих лауреатів, які мають відносини до літератури, до дослідчої літератури. Я член комитета по державных премиях. Ну, на посещении я не был, а я написал письмо в комитет, потому что не здоровилось у меня, я не мог поехать, написал письмо, у яких щиро підтримував Олеся Савицкого, Василя Журавлева підтримував. И подтримывал я по поэзии Виктора Гордея. Я лечу хороший поэт, и вельми шкодую, что ему премии не присудили. Кому-то не подобались. Что не Може, не подобалось? хватило голосов. Не подавал. Нет, там мы присудили одноголосно в комитете, а уже так на высшей инстанции, А там ще хто повинен проголосувати? там уже не голосуют, а просто вырашают. Підписують. Ну, вырашают, ранее, чем дать президенту на подпись. Ну, там, конечно, чиновники вырашают. Я не знаю, на каком уровне и кто конкретно, но вырашают, кому дать. В минулый раз Савицкого зарезали, в этот раз Виктора Гордея. За Гордея мне, за Савицкого было мне кривда, и за Гордея мне кривда, потому что мне его верши подобается. Это поэт хороший лирик. Много трагичного, но его життя такое трагичное. Сын в Афганистане загинул. Ну, вот такой человек. Он тихмяный, неприметный, а поэт хороший. Мне шкода и кривдно, что не присудил премию. А остаток я всех так сказать. Олесь Савицький. Олесь Савицкий – это выдатный прозаик наш. Его эта книжка, дитячая книжка, там, дивная книжка. І вся його И вся, постать, і Да, весь його шлях не кидає його з боку в бок. ну, І, як кажуть, він робить сумлінно, правильно свою справу. я цікавостю артикули Журавльова читав. З цікавостю весь час читав. Я лечу, что это заслуженно Журавлеву
присудили державную премию. Так, він скромніший, інтелігентніший. Давним-давно працює вельми так спокійно, хорошо. Він так само слід свій вже проклав у нашому білоруському літературознавстві. А кого з молодих прозаїків ви вилучили? От тих молодих прозаїків, які вже заявили про себе, як ви думаєте, у кого є найбільші шанси войти в історію білоруської літератури? Нина Борисовна, мне тяжко отказать на это питание, то что из-за своих очей я не все читаю. Я читаю, часом мне подобается, а часом не подобается. И того самого автора. Одно пойда не подобается, другое не. Но радует только одно, что люди пишут много. Особливо много з'являється нових поетів. І особливо, чого не було раніше, я просто дивляюсь, чим це зв'язано, много поетес, жінчин. О, так. Ну так твои Вельми. классные внучки. Вельми много поетес нових з'являється. Ну, як ви ставитесь, жінчина в літературі от, на ці проблеми? Я вам скажу, Удобно? що я з цікавістю завжди читав жінчин. Літератури. Що значить такого вже? Починається від Джордж Санд, Віра Панова, наша Алена Васильевич, видатний прозаїк. Вони по-своєму бачать це, інакше бачать світ. І це збагачає, допустим, мужчину прозаїка, мужчину романіста збагачає це жіноче бачення світу. Я жінчин з цікавістю завжди читав. Іван Петрович, ну, у нас ще стільки питань, але ж нельзя все одразу забрати. У нас не хопить ще, от тут, як кажуть, і місце, щоб ще продумати. І от тут у серці ще не хопить тих почуттів, щоб все це, як кажуть, переварити, прийняти і покинути не для себе, а для нащадків, для студентів, для учнів. Все, що ми від вас сьогодні взяли тут, це не для нас. Ми не багато ведаємо, ми себе так само обогатили. Але ми прийшли з певною метою, що ви нам подарували сьогодні, віддати людям. І не тільки філфаковцям. Хто сусіди, хто своїм наставникам, хто своїм сябром. Усі раді вас чути, бачити і читати. Дякую. І коли я поглядела на сьогодні ваші блакитні очки, мені не здалося, що одна не хоче служити так, як треба. Не здалося. Такий пригожий колір, а він откуль? Отсюль, з душі ваш колір. Вот. От вашей светлой головки этот колер. Иван Петрович, я передаю вам вустный поцелунок от филфаковских девчат. Здійснюйте не сами. Я хочу, чтобы вам было солодко, чтобы вас целовала не бабуля, чтобы яны целовали. Так я вустно передаю вам поцелунок от филфаковских девчат. Передайте їм. Чекаємо вас ще у нашому домі. Дякую. Меня подводят ноги. Самое слабое место – ноги. Я всю зиму не выходил на двор. Вот теперь, может, больше не вылазить, когда стало тепло. Лежал в больнице, и не один раз. И, как сказала одна бабулька тут у дворе, сказала: голубчик мой, старость не лечится. Так, видать, она моя рация, а? Іван Петрович, ви завсюди застаєтеся, тому що все-таки, мені здається, молодость – це то, що чоловік переживає в душі. І так, фізичні проблеми, але ж душа завжди молода. Так що, читаючи ваші твори, ми відчуваємо, що ви востро розумієте час, відчуваєте його проблеми. І
Гэта і гаворыце пра тое, што па-сапраўднаму нас цікавіць, непакоіць. Шчыра вам дзякуй. Дай вам Божа, каб далей пісалася, тварылася, а мы для нас вы былі, ёсць і будзеце заўсёды любімым пісьменнікам. Дякую, Ніна Борисовна, дякую вам усім. Дякую за вашу пропаганду моей творчости и всей белорусской литературы. Вы просто подвижники, я сказал бы. На вас тримається и наша мова, и наша литература. И дай Бог вам поспехов, дай Бог вам побольше выпускать соправных белорусских выкладчиков, наставников, которые внесли наше белорусское слово, внесли наши романы, наши повести, поэмы, пьесы нашим детям, нашей молоді, да и всему нашему народу. Ще одна вдячність за плеяду шамякінців на філфаку. І дочок, і онучок, і зятя. Ну, сподіваємося, і правнуки ще прийдуть к нам. Дякую вам за подарунок. З ними добре працювати, хорошо вчити, легко вчити їх. Правнучці вже 12 годов. Дочекаємося, дочекаємося. Дочекаємося. Отпочнемо. Волі, дочці моего внука Алексея. Вот. Ну дай Бог моим детям все хорошее. Они у меня хорошие дети и внуки.